Зі своїми улюбленими книжками прийшли житомиряни на зустріч до Василя Шкляра. Письменник приїхав у Житомир, аби розповісти про свої нові твори студентам та викладачам університету Франка, і не лише їм. Студентка Вікторія розповідає, що захоплюється Василем Шкляром, особливо шанує за майстерність писати детективи. Загалом ми знаємо Шкляра як письменника, як творця детективів. Я читала один із його творів, це «Ключ». Досить цікавий детектив, який надихає на креативність, який змушує нас прагнути до пошуку якоїсь відповіді на запитання і так далі. Тому досить цікаво зустріти письменника, який має змогу писати детективи. Це дуже складно написати детектив, який буде викликати несподіванку, який буде викликати якусь певну інтригу. Василь Шкляр розповів про свій роман «Троща», наголошує, насамперед, це роман, як і всі його історичні книжки, про кохання. Водночас письменник каже, писав про боротьбу вояків УПА. Сюжет сповнений болю, трагедії та розстрілів. За основу книги брав архіви. Переховували, завжди зберігали свої архіви. Один бідон вони закопали на цвинтарі, другий в лісі. Сказали Стевцю, кожен із нас загине. Ми всі йдемо на смерть. Хтось завтра, хтось через тиждень, хтось через місяць, але з нас ніхто не виживе. А ти доживеш до вільної України і передаси ці матеріали вже нашій владі. Яка була віра в тих хлопців, які йшли на смерть, що ось недалека буде незалежність. Я коло цих бідонів ходив, але навіть мені тоді ніхто не дозволяв там ритися. Тільки пізніше їх вже розшифрували. От, і я тоді згодом вже натрапив на них. Справді унікальна історія. Письменник поділився подією, яка спонукала його до написання іншого історичного роману «Маруся». Це книга про повстанського отамана Марусю Соколовську, уродженку Житомирщини. Там у лісі, каже, знайшли по бандерівському криївку, по східному землянку, де були тільки жіночі речі. Була скриня із вишитими сорочками, дзеркало, намисто, сережки. І видно, каже, була така землянка, де не ступала чоловіча нога, вона тримала її тільки для себе. І в мене засвітився цей образ. Я раптом уявив, як це дитя ще по суті, як воно бідне хотіло жити, кохати, як вона заходила в цю криївку, зодягала на себе оцього чистеньке, святкове, дивилася в дзеркало. А потім знову перевдягалася в чоловіче, як тоді писали, в мужиське, брала пістоля, шаблю, карабінку, сідала на коня і йшла до бою. На зустрічі із письменником були не лише студенти та викладачі. Прийшов послухати Василя Шкляра і очільник обласної свободи Сидір Кізін. Розповідає про захоплення автором. В першу чергу, як видавець, як людина, яка вміє подати українську історію, надзвичайно в такій популярній манері захопити читача. Оце треба віддати належне. Звичайно, Василь Шкляр є номером один, принаймні для мене. І завжди ми, коли робимо якісь зустрічі навіть з бібліотекарями району, ми Житомирського недавно зустрічалися, чи десь їдемо з молоддю, зустрічаємося. Я перше, що мені приходить на думку, це я купую кілька десятків книжок Василя Шкляра. Ось зараз «Троща», останній бестселер, номер один по продажам, історичний такий роман на історичних подіях, який розходиться дуже величезними темпами, і воно має надзвичайно таку гарний вплив на читача, на свідомість. Це фактично є патріотичне виховання. Те, що ми в «Свободі» використовуємо такі книжки, якими є всі 100% книжок, які видає Василь Шкляр, для підняття духу національного, для підняття свідомості. Тому що вони, як правило, торкаються таких подій, визначних в українській історії. Наприклад, в 20 столітті це і повстання холодноярців. Розширене інтерв'ю з Василем Шкляром дивіться у післямові на СК1. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.